мій неробочий ракурс. Не який тут. Там робочий? Без проблем, у нас зараз одна і та сама робоча сторона, ліва. Ми завжди, коли знімаємо щось разом, сидимо так. Так. Або даремося за те, хто з якого боку сидить. Маша мені завжди поступається. Мене бісить, в мене... Ну не завжди, ладно. Мене бісить, що в мене машина ліворульна, і пасажир завжди сидить справа, і бачить мене з моєї неробочої ой, сторони. Ой, Боже! Тобі не, ну, не здається це дивним, бо тебе пасажир бачить з усіх сторін, ну, просто людина в житті завжди. Типу, я не помічаю різниці між твоєю робочою і неробочою стороною. Тобто я виглядаю вся як неробоча сторона? О, Господи! Суцільний редфлег. Так, у мене довга рука не витримає це тримати, там розповідає, що хотіла. Та я міняю, але ж там стабілізація. Фокусую камеру на своєму лиці, так, щоб вона... Ми їдемо в республіку зараз, тому що мені потрібно купити кепку. Так. Взагалі, насправді, типу, не так, щоб дуже терміново, і я могла б її замовити онлайн, але ж хочеться десь погуляти, ну, потусити, плюс познімати. Тусовка. Тусовка, так. Коли тобі за 20. І Артем просто попросив йому кепку теж купити, бо він завтра з хлопцями їде на рибалку. Вони у нас тепер діди професіонального рівня просто, діди зі стажем. Вони завтра їдуть на риболовлю, якщо ну, вони себе зволять взяти мене з собою, то я теж поїду, але я сумніваюся, бо вони дуже наполегливо планують все на себе, і коли я намагаюся себе десь впхнути в якісь плани їхньої рибалки, вони технічно цю тему обходять. Ну я так розумію, що я не приглашу. Ну коротше. Артем попросив купити йому кепку, а мені теж потрібно, бо я їду в Карпати скоро з мамою і з бабусею. І ми там будемо гуляти, я розумію, що мені треба картуза. Давай я потримаю тебе, щоб ручка не цей. Картуз треба, щоб не згоріти. І от. Та й так, їдемо за кепками просто. Ну і покушати, звісно. Да? У мене в планах тільки покушати. Далі я за себе не ручаюсь. Може, я захочу додому. В смислі? Та ну ці кепки все одно. Кепки. Я не можу просто так казати. А, ці кепки все одно там в двох магазинах, в трьох ми зможемо подивитися. По ну, факту. То я так і планую. Ну то все, без проблем. А, все супер. Просто не ходить прям дуже багато, не гуляють. Ти там... знаєш, коли ми виїжджаємо під вечір, я не люблю це, тому що після обіду я в мене вже, ну. Не такий вайб щось робить. Я більш продуктивна просто в першій половині дня. І коли ми виїжджаємо кудись там, типу, за 5-та година, то я вже така, ну, можна спати. Ну, я навпаки. Ну, це наша проблема. Та у нас зараз теж різні біоритми. Нічого. Справимося. Потерпимо чуть-чуть. У нас в Гатному відсутні тротуари, тому люди ходять просто по дорозі. Ну, не конкретно в Гатному, а конкретно на дорозі на виїзді з Гатного. І машини отак роз'їжджаються просто як попало, бо і дорога погана, і вузько, і, коротше, ужас. Я не розумію, як люди отут, які живуть в оцих от будиночках, заїжджають сюди, їм вже треба якось тут розвернутися, відкрити ворота, заїхати. Тут постійно такий потік машин на цій вузенькій дорозі. Коротше, от бачите, люди йдуть, просто тротуару нема, тут чисто просто вузька дорога і все. Іноді підвозимо когось, бабуську якусь, або просто жінок з тяжелими пакетами. А особливо, коли погода погана. Ну, якість дороги самі бачите. Краса. Так, ми зараз їдемо в республіку. Що за феномен республіки? А, ні, черга пішла, все. Бо ми коли їхали ж туди, там нам розвернутися треба, туди. І бачили тут дуже великий затор, але, в принципі, він трішки вже розсосався. Тому ми встигаємо, да. Бо просто декілька разів, блін, ви там не бачите, там, коротше, коли йдуть на розворот на світлофорі, уже черга. Тобто ти, коли розвертаєшся на світлофорі, ти вже в неї не встигаєш стати, бо вона якось ще далі йде. Ну, це субота, це республіка.
Якби ще був один якийсь заїзд раніше, бо тут вже пусто. Так, да, я не розумію. А коли ще тут якийсь концерт в республіці проходить, да, або якийсь там благодійний захід, чи щось таке, тут завжди просто, типа... Ми якось випадково заїхали. Да, ми якось випадково заїхали, думали, заїдемо в республіку, і ми їдемо по цій дорозі, бачимо огромнішу чергу і такі, ні-ні, в лавіну. Поїхали далі по окружній, а потім побачили, що тут був якийсь Квіткова, тут щось виступала, я не знаю, що вона там робила. Так, там був якийсь концерт, де багато було селебрітів наших, які там виступали і щось збирали якимось дітком. Ми знайшли, до речі, лайфхак, як заїжджати на республіку. Якщо не забуду, я вам покажу, щоб не стояти прямо в усій тій черзі і там не намагатися вклинитися, коли вже тут така, такий затор, там просто далі ще один заїзд такий є. А ми знайшли, як це все зробити правильніше, швидше і простіше. Так. Щас один так, виїде. Тут такий дебільний. І після нього нікого. Кут обзору. Їдь, їдь, їдь. Все, дуже красава. Все нормально. Умничка. Да, тільки тепер ждати надо. Та постоять, знаєш, це не проблема, в принципі. У нас сьогодні ще за планом шашлиндос має бути. Хтось до нас в гості приїде. Хтось? Не знаємо, що просто хто, дивлячись, хто там колись з роботи звільниться. Коли ми переїхали на будинок, то як ми збираємось на шашлики? Просто наші друзі нам пишуть в Гатном завтра в 6. І ми такі, А ніхто не хотів спросити. Да, ну окей, ладно, допустим. Тому все відбувається просто в більшості без нашого відома, але в цей раз ніби Тьома був, да, ініціатором. Да, він Тьома запропонував. Так що ладно. От тут лайфхак. Блін, я хотіла переход зробити. О, ладно. З мого рота? Да. От тут лайфхак, ви просто повертаєте, ви не їдете прямо, щоб там заїхати на центральний в'їзд, але ви можете повернути трішки раніше. І тут поїхати там прямо, на кругу розвернутися і заїхати на парковку просто з цього боку. І все те саме, але буде набагато швидше, щоб там затор не стояти. Yes. Блін, переход завтикала. Ганий я блогер. Я б ще знімаю? А, да, знімаю, хорошо. Я не спішу. Все нормально. У мене ще поставився таймер на камері. Зараз я виключу і Що? До побачення. А ну, да, я виключила таймер. Я вам хотіла сказати, що я вимкну кадр, щоб вимкнути таймер і потім знову почну записувати. Маша паркується. Я повинна мовчати. Тут треба, щоб краще бачить, щоб було тихо в машині. А що це тут дуже узко? Я так розігналась, тут парковувати. Можеш на оту, там таке велике парковичне місце. Я ого. А, та тут справа в тебе місце, дай Боже. Так, це мені дзеркало. Да. Ой, а я не вийду тут. А тут от, так, поїдь напрямо на місце. Огромне широке місце. Ти мій навігатор. Ну, кстати, не таке лише. Ну, та... Та не кричи на мене. Пікає мені щось. Все, все прекрасно. Молодець. Вчора був день рук, у мене крепатура. Так не подобається крутить кермо. Який у нас план дій? Їсти. Спочатку кушать? Да. Потім кепка. Все, піду дому. А, ще не пошту треба. Ще не пошту треба відправити замовлення ваші. Дуже багато людей. Треба якось знайти, де ми будемо їсти. Де ми будемо їсти? Сіли аж в самому кінці фудкортів. Тут, до речі, скоро KFC відкривається. І мені пофіг, я не люблю KFC. Але тут буде ще більше людей. Замовила собі рол. Такий, типу, шаурма, але не шаурма. І курячий бульйон. Ася казала, що він тут дуже смачний. Просто я розуміла, що я самим ролом щось не наїмся, а бульйон це якраз саме то. Все, зараз почекаємо. Я поки може виставлю ще один тік-ток. Все, ну балдеж. Бульйончик дуже гарний, дуже. І пахне, до речі, так смачно. І рольчик отакий, як у Асі. Курка забагато. Ай, ну красуня, в юбочке!
А повернись боком якось там. Це може на Артема буде нормально? Я кажу, що я хочу швидше додому. Так же Маша, яка зайшла в Ашоп. Ну, я готовлюся до турист. Турист. Хорошо. Ні. Ладно, согласна. Давай ще. Ще варіантів давай. Все, мені більше не подобається нічого. А, ну все. А я, кстати, хочу окуляри. Ти мене в тих знімала, а в цих не знімала, так? Да? Щас я. А, і зачем я дві пари взяла з собою? Я ж тільки одні хочу купити. А ну? Ні. Я знаю. Ти як із будущого. Захотіла позорити на весь інтернет, я правильно розумію? Так, да, оці розові треба. Ні, не переборщуй. Ну і ладно. Я ось ці візьму. Мені подобається, як виглядають. Форма класна. І вони такі не занадто масивні, не занадто маленькі. Мені здається, що мені личить. Ася сказала, що мені личить. Якщо Ася сказала, що мені личить, то значить я взагалі звізда. Велика, так? Да? Вона отут. Вона... Всі кепки, мене які ми зараз не міряємо, вони всі великі. Дуже. Ось, бачиш, вона типу? Так. Да. Ми вже переміряли, я не знаю стільки. Були тільки що в Ашопі. Я купила панамку, купила очки. Прийшли в Айкіки. Тут теж кепок нема нормальних. О, всі величезні. 49 гривень є кепка. О, тобі не треба кепка. Вона з малюночком. Мені треба кепка. О. Але не з малюночком. З яким? О! Ні, ну ця більш-менш виглядає. Дайсон, який робив тобі сьогодні об'єм на волосі. Спасіба, дура. Якась одна велика, так. Да. Ніби глибока занадто. Та я ще раз поміряю. Яку? І оцю поміряю теж. От по ній видно, що вона з кропа. Я не знаю, як пояснити. По сукні? Да. Ми прийшли в кроп, і дожди у нас засвіт страшніший. Прийшли в кроп шукати кепку. Не знайшли, звісно ж. Зато Ася поміряла сукню, яку я принесла їй, просто тому, що вона тут міряла шорти, а я побачила сукню і така, о, поміряй сукню. Ну вона фігова. Маленька. І дуже маленька. Чого світ виключили? Економія витрати. Типа вона і маленька, і чорта не видно, ребят, я не знаю. Та хватить цих уваг робити. Ти з неї вилізу, пожалуйста. А шорти не дуже? Ні. Йдемо відправити кілька посилок ваших зараз і ще перший раз на відділення нової пошти в республіці. Ні разу ще тут не відправляли. А підожди, чи відправляли? Ні, на новій республіки ні. Коротше, тут п'яну вишню відкрили. Може по наліжечки? Давай. 380-те відділення тут. Хтось подарунку упакування замовив. Це на день народження якийсь? Угу. Конечно. Їдемо далі в магазин. До побачення. Рознесла пошту, блядь. Чого? В мене звичайно... Ой. Я підглядаю. Зачепились ногті за оцю пленку. І я підняла просто руку, хотіла убрати. А в ітогі... Дай сюди зайдемо. В розетку? Давай. Ми приїхали в мегамаркет на закупки, бо сьогодні у нас шашлик по плану. Шукаємо зараз хлопців, вони десь мають бути вже тут, і бачите, світла в магазині мало. Чи то зараз вони на генераторі, чи то просто економлять. Мені здається, що на генераторі. Не бачу. Оце чому? Ого, я тебе бачу! Ховається десь. Йоп твою мать, блядь. Смеешься,
Снимаю шляпу. Продолжаю. Посмотри, блин, а ты что тут делаешь? Я сгорел. Ты тоже в магазин приехала? Так неожиданно. А тут кого бьем по кругу? Да я ж оттуда шел. Поняла. Давай, салат. Що ви купили вже, певно? Виберіть салат. Салат. Що, який салатик? Не знаю, який салатик. Кого? Вушка? Ні, я таке не люблю. Треба щось вкусне. Нам треба вкусний салат. Можна от з капустою маринованою? Наверно, якийсь з капустою, там Женька каже. Так? Що ти ловиш? Верни, каже, що ти побіжувала ті вуха? Зараз больно буде. Не буде. Та, я сама вину. Як красти, так виходить. А як вдівати, так ну, это спорт. Ламати і строїти. Марік, а ти зачем очки одів? Марк, вопросов нема. Вопросов нема вообще. Я так понимаю, ви все-таки йдете завтра на рибалку, да? Марк так і на рибалку. Марк не йде, так. Ну, окуляри у тебе сильні. Всего наилучшего. Тёма, подарок. Принимай. Распаковка. Быстро принимай подарок. Я купила, что это? Это картуз. Картуз? Да. А может, капелюх? Капелюх может быть. А может и картуз? Показывай. Что надо подглядывательное. Ёб твою мать! Это вообще... Это Панама. Это... Ой-ой-ой! Даже можно вот так сделать, смотри. Тут кнопка. Ковбойская? Ковбойская! Вот, я на картинку туда, оп, я на полном серьезе буду так ходить. Вообще. Ходи, там было охеренно. Я не побачила, Тёма, ну, там только так сейчас глазом вела. Ну, кстати, а мне, а мне непогано, да? Тобі хорошо. Вот Тёме кепки не йдуть, але картуз... Не, это пиратская кость, это такая серьезная аппаратура. Аппаратура. Что, я сейчас покажу зрителям еще один картуз. Мы сегодня в магазине, спасибо, Сонечка, вот это... Не, ну это на рыбалку жалко тягаться, какая-то блокная. Да не, ну это не рыбалка. Сейчас, секунду, подожди. Не выключай. Марк, а где картуз? Я ничего не оторвала. Марк, а где кепка? Кепка. Вот. Сейчас, смотри. А я показывала им только что в магазине. А, уже показывала? Да! Я таку штуку нашел, глянь! Ебучача яка! Ну, это сразу вообще... можно до бджол. Да нет, это на рыбалку. Это вот так, понятно, вот так на рыбалку вот так едешь, потом так выходишь, тільки з рыбалки... Блядь, запутай все. Тільки выходишь з рыбалки, вот так вот это снимаешь, и вот этот ковбойский вот так именно, опа! А зачем сетка на рыбалке, скажи мне, пожалуйста? Чтоб комари не кусали. А-а-а. И сразу именно, ура! И полетел. Спасибо, класс. Покажи классам. Пошли, пошли, реакция. Пацаны, а вот такой на Родео. Родео бич. Я рыбалок собрался, да? Так что, например, Маша, я попросил, чтобы купил меня на голову, чтобы я на рыбалку ездил. Маша мне купила, я буду в ней ходить просто так. Хорошая. Ему сейчас сказать, что вы Маска на нас только с тобой вдвох? Да не знаю. Потом сказать. Так, вы двое с Настей взяли чешотики? Двое и Настя. Не понял. Я в Монако. Мы на Родео бич. Добрый день. Женя, вот такой, как видит папа. Папа, все хорошо? Так и живу. А где твоя шляпа, я не поняла. Я не подготовился. Сними шляпу. Что, там некрасиво. Ты в помещении. Все красиво. А что вы купили? Это, кстати, шляпа Веремеевой. Да? Ну да, это же ваша шляпа, я забыла дать. Завтра на рыбалку выйду, потому что... Поближе до мангала, чтобы футболку не пропалила. Бери, это столу, бери нахуй, про что ці столу не пропадете. Блять, маму ебал. Ты сядь за Асю туда, да. Кто придумал солнце, блядь? Ну, все сами. Люди, які хочуть жити. Балдіні. Бля, ну это пизда, тупо. Що там случилось у тебе така? Тупо, это... Малух напоминает мне трасу Киев-Одесса. Два чевапчича, пожалуйста. А мне очереди. Фу, дай, пожалуйста, бутылочку эликсира. Что? Эликсир. Сбытный, а, да? А, сейчас там. Тви.
Есть у нас суперклей, давайте нема. Есть? Иди в ногу. Послушай. Нету. Ась, тут ситуация. Ну там нормально. Ась, ну она просто отклеилась. Ась, тут все нормально будет. Я тебе серьезно говорю. Нормально делай, нормально будет. Клея чуть-чуть лепнуть и будет. Артем, Артем. Артем, а выходи, будь ласка. Пухнув прямо біля мене. Ні, ти розкажи, чому не клевітируєш зараз? Я за ним погналась. Ти розкажи, як це було, ти сама спровоцировала. Я за ним погналась, і коли він тікав, він мене... А є зі та бутилка? Ні, Жека всі украв. Пробувався та бутилка. Ну ти сам виноват, а чого ти в масяних тапочках? Ай! Хтось родився. Все нормально буде. Чого ти в масяних тапочках ходиш? Вони вдобні були. А чого ти своїх не ходиш? Все, вибрися, Тараса. Твої теж удобні. А що це за м'ясо? Це свинина? Чоловічина. Кусочок да. Марка відрізали, да, і зажарили. Времена такі. А звідки ти знаєш, як пахне чоловічина? Отак пахне чоловічина. А як мене перший раз жарить? Що тут всіх пожарить хочуть в цьому влогі? Я не розумію. Влог називається зажарка. Ти ще спасибо скажу, що я домой сидію. Спасибо. А то що? Спасибо! Слава Богу! Просто, пожалуйста. Сонечко, ти такий молодець. Да, ты красава, Артём. Побольше бы таких. Куда ты опять? Сука, сосиски в стиле, сука, взяла, что ёба, блядь. Красава, да. Красава. А кто взял сосиски? Я, а кто слово? А чё Артём их жарить? Потому что он красава. Оставьте цей наші и Тёмі, они же не їли мясо. Марк, положи. Все, выкладай назад. Куда выкладываешь? Ого, який стейк. Давайте выпьем за Артема. Ура! Перший тост за те, що він нас нагодував. За святого Артема. Ти молодець. Ти молодець. Я апостоли Петра. Гроші не забудьте Артему скинути. Так братик угощає сьогодні, ні? А чому мене, сука, ложка, блядь? Брат, ну хто на м'ясі, той з ложкою. Охуєть. Ой, красиво. Ложка, блядь. Молоду картошечку купили, салатики, все готово. Ай.